голова, і він присутній. Отже, присяга президента. Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. Прошу внести штандарт президента України. Клятва президента, якою він зобов'язався зробити все для покращення добробуту українців. Захищати, примножувати їхні статки, робити все, аби наша держава була заможною і процвітаючою. Вперше на Пересопницькому Євангелії, згадаємо, присягнув Леонід Кравчук, оскільки тоді не було Конституції. І взагалі Пересопницьке Євангеліє – це рукописна пам'ятка 16 століття. Запрошую президента України Володимира Олександровича Зеленського зайняти офіційне місце президента України у Верховній Раді України та скріпити текст присяги своїм підписом. Відповідальний момент. Так, це історичні миттєвості, які за хвилину вже стануть історією, але саме з цих миттєвостей складається історія України. Хвилюється новообраний президент? Хвилюється. Ну, з ним це вперше. Так. І це вітання зали, вітання гостей, вітання нового президента незалежної держави. Пані Шапала передає підписану присягу голові Верховної Ради Андрію Парубію.